В обласному центрі 8 занедбаних кладовищ. Про це розповів керівник комунального підприємства «Ритуальна служба» Юрій Вісянников. На балансі мають 16 цвинтарів. Половину не доглядають, бо бракує коштів. Один з таких цвинтарів займає майже гектар землі і розташований у межах житлового масиву. До того ж, на думку керівника, в місті необхідно створити крематорій, бо місця для захоронення закінчуються. Либо нужно будет выкупать земли, либо нужно где-то искать за пределами города. Один из вариантов – это популяризация крематория. Крематория – это тоже одна из составляющих, возможно, выхода из ситуации. Это наиболее экономический и экологический вид захоронения. Вот, небольшого, потому что, как вы знаете, наша область занимает одни из первых мест в Европе по СПИДу, сифилису, туберкулезу.